Роман Коляда. Вторгнення. Нервів більше нема. Наплели маскувальних сіток. Потойбіччя пролізло у світ пекельними покручами і сиренами. Все це, господи, може і смішно, але якось дуже не ок. Ми осилимо, знаю. Настардамус вже курить бамбук. Набитий своїми катренами, молитовно забракне. До сліз додамо пінопласт, коктейлю цього запашного. Здається, весь світ запалити вистачить. Та не здається ніхто. І нікого нікому не здасть, бо не вмерла і не вмре. Бо житиме вічно країна. У Бога, у мову, у себе і армію вірячи. Обійняти б тебе крізь цю темінь, безвістя, бої. Понад трасерів розчерки і запаху смерті раптової понад. Дочекались нарешті весни. Перемогу здобудем самі і роздивимось добре. Як орди в багаті пекельнім безпомічно й тупо тонуть. Знову ми проростем. Крізь руїни кіптяву стін, крізь пісок блокпостів, крізь години нічного жаху пахне маслом старенький ака. А Господь вже гойдає дзвін поховальний над тими, що йшли із мечем, і що йдуть легіонами нас.